І далі до нашого ефіру долучається Максим Морозов, боєць Легіону Свободи. Говоритимемо про ситуацію в Авдіївці, одному з найзапекліших напрямів на Східному фронті. Пане Максиме, вітаю вас, слава Україні! Пане Максиме, дивіться, насамперед хотілося б запитати таке. От полковник Олексій Дмитрашківський, начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напряму, він повідомив, що росіяни посилили артобстріли на Авдіївському напрямку і підтягнули туди танкову бригаду для штурму. Чи відчуваються зміни ситуації? Тут завжди важка ситуація на Авдіївському напрямку. Це пов'язано з логістикою, тому що Донецьк, він близько. І там постійно збиваються сили, як жива танкова, чи техніка, чи арта. І відповідно вона може швидко перекидатися на наш напрямок і зменшувати чи збільшувати тиск. Але тиск постійний, і відповідно обстріли вони відбуваються постійно. Ворог застосовує СЗВ, як типу ураган і град, може застосовувати флешити. Застосовує арту, і тиск він посилюється, тому що ці з'яви пана полковника, вони відштовхуються. Було декілька днів тут оперативна пауза, декілька днів тому назад тут була оперативна пауза, відповідно від цієї оперативної паузи, яка тут відбувалася, зараз тиск збільшився. Під час оперативної паузи ворог активно укріплявся, вони надзвичайно бояться нашого наступу. Відповідно, вони укріплялися і заодно стягували живі сили і живу силу та техніку. Тому цілком слова пана полковника, вони цілком відповідають дійсно. Угу. А от голова нашої розвідки Кирило Буданов твердить, що росіяни поставили собі за завдання і вже двічі провалили термін і знову продовжили. А завдання – провести охоплення міста Авдіївка з північного напряму. Чи намагаються вони виконати знову те саме завдання зараз, на вашу думку? Звичайно, пан генерал очолює надзвичайно потужний державний орган розвідки. Відповідно, його дані не підлягають сумніву. Щодо оточення, ви можете дивитися карту і навіть самі бачите, що їхня мета поточна, не знаю, цих приблизно 5 останніх крайніх місяців. Це було захоплення Авдіївки, оточення, мається на увазі, з обох сторін, як з півночі, так і з півдня, взяття її в кліщі, так звані. Відповідно, він казав, за північ, це в нас там село Красногорівка, так вони протискали до Красногорівки, до завода, а потім почали рух в сторону Очеретину. Це теж таке СМТ, яке недалеко від Авдіївки, це теж санапив. Але вони мали там локальні успіхи, так само локальні успіхи вони мають на півдні, село Опитно там і до села Ласточка вони намагаються протиснути, щоб перевізити дорогу, яка веде до Авдіївки. Тому це теж абсолютна правда. Ворог діє трьома методами. Методи перші – це кліщі, які вже видно на карті, які намагаються оточити Авдіївку. Другий метод – це намагання в лобову за допомогою тих самих танків, тої самої нічної атаки піхоти чи просто атаки з підтримкою піхоти, з підтримкою бронегруп. І третя методика – це, звичайно, вогняний вал, який вони здійснюють вже спочатку з самого повномасштабки. Всі ці три методи вони застосовують на цьому напрямку. Бо ціль одна – захопити Авдіївку, знищити її, знищити українських захисників. Щодо, хочеться запитати, якості російських військ. Чи спостерігаєте ви зміну цієї якості? Я маю на увазі, що мобілізовані, на якій техніці, що можете сказати з цього приводу? Ну, якість вона приблизно однакова з самого початку повномасштабки. Якісно відрізняється донецька піхота, тобто це так звані сєпари, зрадники України, які ще 2014 року зрадили Україну, перейшли на бік кацапів. І всі ці 9 років так само воюють проти нас. Вони теж вже досвідчені воїни, вони намагаються так само вижити і показати результат. Далі якість – це мобілізовані, що російські, що різні там представники різних народностей, від бурятів до тувінців, від там татар до Чуді Заволоцької.
Якість їхня не є там якась висока, але не є і якась низька. Це стандартні мобілізовані. Регулярні так звані війська теж не відрізняються там великою якістю, але вона десь там приблизно є. Звичайно, достатньо серйозно в них підготовлена арта завжди була і залишається. Це така сильніша сторона їхніх військ. На нашому напрямку так само діють так званий там інтернаціональний легіон. Це зборище всякої нечисті зі всього світу, яка підтримує кацапську нечисть. І тому якість, вона така різношерстна, так можна сказати. Цей зброд, який воює проти нас, він такий різношерстний. Розуміючи ваше питання, скажу, що на нашому напрямку авдіївському вагнерів, як такі були, але їх було дуже мало. Це був там якийсь окремий взводик, який зійшов і був знищений. Відповідно, вагнера це більш за Бахмут, вони більш там працювали. У нас це різношерстний збор іноземців, які воюють на сторони кацапської нечисті, донецькі зрадники, ну, мається на увазі просто зрадники, які були мобілізовані на Донеччині, на Луганщині, на інших регіонах, особливо після повномасштабки, де вони захопили там частину Херсона, Запоріжжя, Харківщини, вони там мобілізовували всякий теж різний збород і різних зрадників, то відповідно якість вона піхоти, ну така, як кажуть, в середня по палаті. А от арта достатньо буває підготовлення, буває надзвичайно запакована боєкомплектом, тобто вони не жаліють, обстрілюють позиції, обстрілюють міста, обстрілюють заводи. Тобто арта це зовсім інша якість. Щодо танків, вони, ну, мається на увазі стандартні там, і їхні екіпажі так само говорять і разом з тими танками від джавелінів і енлавів. Тобто, який там танкіст, немає різниці, якщо в наших сил опору є джавелін чи енлав, то в 99% цей енлав чи джавелін досягає цілі, і танки від незалежності, хто ним управляє, Бурят чи Чуть Заволоцька, чи елітний кацап, який себе вважає там чистокровним узьким, це не впливає на швидкість джавеліна, це не впливає. Пане Максиме, я вам дуже дякую за цю розмову і за ваш час. Ще більше дякую за вашу службу. Бажаю здоров'я, за можливості, хай день буде гарним для вас сьогодні. Це Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, був у нас на зв'язку. Дякую вам ще раз.